Надо багато часу, що я підтримую ідею про показове покарання винних. Щодо ідентифікації журналістів, мені ця проблема не здається дуже складною. Треба нижче підтримати, так? Мені ця проблема не здається дуже складною, тому що практично у кожного журналіста, що працює, наприклад, на акціях протесту, на грудях висить бейджик, його видно. Навіть якщо він не повісив на груді бейджик, у нього є камера чи фотоапарат. Людина, яка знімає на камеру, на фотоапарат, вона вже майже завжди не порушує громадський порядок, навіть якщо вона не є професійним журналістом. Людина стоїть і знімає те, що відбувається. Вона фізично просто не має цієї можливості щось таке робити. Наприклад, когось бити чи щось ламати. Я просто це бачу майже щодня на акціях, я це знаю. Це по-перше. Тобто камери, просто процесу зйомки людини вже має бути достатньо, щоб її, так би мовити, не чіпати. Це по-перше. По-друге, скільки б не було тренінгів, все це добре, людей треба вчити. Навіть для навчання, для взаємного спілкування корисні ці тренінги. Організація працює, організація бачить своїх членів, бачить іншу сторону під час тренінгів. Це корисно. Але це нічого не дасть, навіть наказ нічого не дасть, якщо міліціонер буде знати, що його прикриють. Він порушить закони, його прикриють. Треба показово покарати. Може, навіть не треба саджати в тюрму. Якби вигнали з роботи одного міліціонера, який ударив під час акції журналіста. Все, більше такого просто, я так вважаю, не було. Тобто має бути вольове рішення керівництва міліції карати таких людей. І має бути вольове бажання журналістів не задовольнятися вибаченнями, як зробила ота дівчина. Звісно, ніхто не може її примусити судитися, якщо вона не хоче. Але от я вважаю, що це було великою помилкою з її боку. Тобто одне покарання за агресію проти людини, наприклад, фотоапаратом, і ситуація зміниться. А якщо ні, то два покарання. Цього вистачить з головою. Дякую.